Традиційний парад тролейбусів цьогоріч стартує 19 грудня. О 19-й годині з кінцевої зупинки 9-го та 10-го маршрутів на вулиці Інглезі, колишня 25-ї Чапаєвської дивізії, на дороги міста вийдуть прикрашені ілюмінацією тролейбуси. Відзначу, що парад електротранспорту в новорічні свята відбувається вже 5-й рік поспіль. Захід організований силами Одес-міськ електротрансу. За кермом святкового громадського транспорту сидітимуть Санта-Клауси, а проїзд у ньому буде безкоштовним.